До свята останнього дзвоника приурочили відкриття оновленого навчального закладу – Нижньоселищанського ліцею Хуської міської ради. До участі в урочистому заході долучилися голова громади, міські депутати та народний депутат України Валерій Лунченко. І також ознайомитися з ходом реконструкції Нижньоселищанської школи, яку ми розпочали ще у 2021 році. За збігом обставин, на превеликий жаль, не вдалося його вчасно реалізувати, але велике спасибі і директору школи, яка доклала чимало зусиль для того, щоб цей проект таки реалізувався. Сьогодні ми бачимо відновлені внутрішні приміщення, класи. Питання інклюзії у закладах освіти є дуже важливим, тому Нижньоселищанський ліцей облаштували за державними будівельними нормами. У закладі з'явилися сходи з підйомниками та спеціальні санвузли. Загальна вартість робіт склала 22 мільйони гривень. Це кошти з державного та місцевого бюджетів. Поступово робилася заміна тепла, вікон, інших питань, але останній рік було зроблено, скажімо, без перебільшення, надзвичайно багато у цій школі. Тут дуже охайні, чисті класи, приміщення, коридори. Ну і безумовно хочу сказати, що якщо б не народний депутат Валерій Лунченко, який долучився і по проєктам із коштів із державного бюджету, і добрим, хорошим словом, то цього б об'єкта не було. Дійсно, це велика шана йому і повага цій людині, яка турбується за освіту, бо діти – це наше майбутнє. Оновлення навчального закладу було пріоритетним питанням для місцевих, адже тепер діти будуть навчатися у більш комфортних умовах. З того часу, як школа була побудована, капітальних ремонтів не проводилися. Проводилися поточні ремонти, частково, десь щось, що можна було відремонтувати. В основному ми намагалися самостійно зберегти, що у нас є. Ну і за 40 років будь-яка будівля, яка була, особливо якщо вона використовується активно, як навчальний заклад, то було у нас багато таких моментів, що вже потребувало якраз капітального ремонту. Всі ці старання були зроблені для зручності близько 400 учнів та педагогічного колективу. І дуже приємно, що можна побачити такий кінцевий результат, що бачимо результати і плоди роботи спільно всіх нас разом взятих. У зв'язку з тим, що Нижньоселищанський заклад освіти отримав статус ліцею, до нього висувається більше вимог і представники влади докладуть зусиль, аби їх реалізувати. Ще багато роботи попереду, також планується і реконструкція, відновлення інфраструктури довкола школи. Це наша наступна мета і задача нашої команди, і обов'язково найближчим часом вона буде реалізована. Також оновили і зразковий музей при ліцеї, адже до нього на екскурсії часто навідуються гості з європейських країн. Найголовніше, що такі заходи і відкриття та оновлення об'єктів дарують віру в світле майбутнє України.